Вони активні, ініціативні та сповнені креативних ідей. Все це про молодих людей Тячівської громади, які, об'єднавшись навколо ідеї розвитку Тячева і навколишніх сіл громади, створили молодіжну раду. До речі, її орган успішно працює і має немало успішно реалізованих проєктів. Своє свято День молоді вирішили відзначити не лише весело, а й з користю. До Тячева запросили однодумців з міста-партнера – молодіжну раду Бучанської громади, що на Київщині. Свої здобутки та думки з приводу ролі нової генерації в житті територіальної громади молодь Тячівської та Бучанської громад презентували на молодіжній платформі «Діалог заради розвитку», яка відбулася 26 червня у конференц-залі спортивної арени Тячів за участі представників міської ради та молодих активістів. Основна мета нашого сьогоднішнього заходу – це не тільки поговорити, так, а саме, як і називається, це «Діалог заради розвитку», щоб ми, можливо, від них перебрали якийсь досвід, вони від нас, і щоб ми налагодили на майбутнє корисну співпрацю, підписали меморандум про співпрацю і, можливо, в майбутньому реалізовували деякі проекти разом. Учасників платформи привітав заступник Тячівського міського голови Тіберій Мейсарош. Каже, співпрацю між містами започаткували 15 років тому. За цей період налагодили тісні взаємовідносини як на рівні керівництва громад, так і окремих галузей. Сьогодні на черзі в рамках, як кажуть, сьогоднішньої зустрічі проводиться перше, і ми раді, що саме в нашому місті проводиться така зустріч двох молодіжних рад, двох міст-партнерів. Щиро вітаю наших друзів. Заступник мера Бучі Сергій Шепатько розповів про роль молодого покоління у розвитку громади. Молодь бачить трошки під іншим кутом зору розвиток подальшої громади. Ініціативи, які йдуть із молоді, вони підтримуються і молоді в першу чергу. Ми близько 3 років назад, коли ініціювали створення молодіжної ради, це була ініціатива в першу чергу молоді. Всі проекти, які в подальшому були реалізовані молодіжною радою, це була їхня ініціатива, це були їхні ідеї. Безумовно, завдяки фінансовому ресурсу з місцевого бюджету, завдяки і спонсорській підтримці. Творці Тячівської молодіжної ради поділились баченням пріоритетних завдань. Нашою метою, напевно, є завжди активізувати молодь і щоб вона хотіла повертати в нашу громаду, щоб хотіла розвиватись тут, працювати. Багато хто думає, що молодіжна рада – це агенція свят. Багато хто не розуміє до кінця так саме суті, що це саме дорадчий консультативний орган, який має займатися представленням інтересів молоді, ну там в тих владних кабінетах, так скажу, або налагоджувати той місток між владою і між молоддю. Мова йшла й про впровадження проєктів громадського бюджету у Тячівській громаді, веломаршруту «Панорама Тячів», лавок майбутнього, вуличного молодіжного центру та інших, орієнтованих саме на потреби молоді, а також перспективи цього напрямку діяльності. Починаємо тепер більш інтенсивно працювати, тому що всі проєкти, які подавали раніше, перші 2 роки, у нас були зв'язані з освітою. Труднощі зібрати проєкт, труднощі обробити проєкт, труднощі, що поки що молодь не є настільки активною. Можливо, це робота і наша, що ми не популяризуємо цей напрям роботи. Починаємо тепер більш, хочемо залучити більш, пояснити. Досвідом впровадження молодіжних проєктів на території Боржавської долини поділився і координатор хабу ПАК ДИС в Віршаві Михайло Штефаньо. Відтак, активісти молодіжних рад Бучі та Тячева презентували свої досягнення, намітили плани і задуми, а гості ставили запитання спікерам. Втім, не роботою єдиною. Гості з Бучі відвідали видатні місця та туристичні родзинки Тячівської громади. Кажуть, візит став надзвичайно важливим на шляху співпраці. Мета таких візитів дуже благородна – це обмін досвідом між громадами, в даному випадку між молодіжними радами. Це дуже важливо для нас, як для громад, і для держави в цілому, тому що таким чином і країна об'єднується, і ми отримуємо новий досвід. Враження найкращі, тому що з одного боку Тячів маленьке, компактне місто, з іншого боку воно має велику історію, багато історичних місць, і все це поруч, все це дуже класно розташовано. І дуже вразили самі жителі Тячева, які дуже гостеприємні і тепло приймають гостей.
Голова молодіжної ради Бучанської громади додає, хотіли б запозичити досвід тячівської молоді в реалізації проєктів завдяки грантовим програмам, які несповна використовували у Бучі. Окрім офіційного заходу, на загал для тячівців та гостей міста підготували розважальну програму, концерт молодіжного гурту, кінопоказ «Просто неба», а також змагання з екстремальних видів спорту.